Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики і гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді посилка з магазину від Національного банку. Ось, зараз разом з вами подивимось, що вже в нас там прийшло. Відкриваємо пакунок. Так, у нас тут рахуночок. Хочу подивитися, чи тут нема ніяких моїх даних. Я не бачу. Ось так у нас тут все запаковано. Пакунок. Доводим. Замовлення, також є магазин продажу монет. І у нас такий ось річний набір. Ну, саме цікаве, що я захотів замовити, ще замовлю і в банку, і замовлю я, вирішив замовити в самому магазині Національного банку. Ось такий річний набір 2020 року. На кінець він потрапив до мене. Роблю ось такий ось невеличкий огляд. Так, Національний банк України, 115 років будівлі. Ось з другої сторони, він такий ваговий. Ось. Так, технічні характеристики написані. Низько-ЦСТ, сплавлена основа цинку з нікелю. Пам'ятна медаль не із МПР. ЦСТ, ракунок покриття. Ракунок покриття. Ну, в принципі, все. І сам наш набір. Дуже такий гарний, яскравий вигляд. Тут такі відомості Національного банку України. Відкрита незалежна. На сучасна. Інституція особливо центрального органу державного управління, головним для якої є забезпечення цінової та фінансової стабільності, тобто сприяння сталому економічному розвитку України. До набору монет України 2020-го увійшли розмінна монета номіналом 10 та 50 копійок, обігові монети номіналом 1, 2, 5 та 10 гривень, пам'ятна медаль Національний банк України 115 років будівлі. Дуже гарненька така медаль в пластиковому футлярі. Прекрасно, просто прекрасно. Мені дуже подобаються любі види наборів. Особливо цей, просто шикарний набор. Хоч і тут якісь рідні монети, але якісь обові чеканки, монетки просто круті. Ну, ці 50-10 копійок точно на 1-2-5 1 гривень не видно дрібних царапин, а 1-5-10 видні дрібні царапини. Ну, сама шикарна, шикарний вигляд має сам сувенірна пам'ятна медаль, просто гарна така ось, просто прекрасна медалька, гарно відчеканена, Національного банку
тираж даного набору у нас складає 30 тисяч штук. Ось. Дуже цікавий такий гарний набор. Набори я дуже люблю. Вони там мають пристойний вигляд. Ось такі ось. Чудово їх зберігати. Гарно. Дуже багато пише, що тут ніяких рідкісних монет немає. Кстати, ці монети 20-го року. Вони ці всі монети ходять в обіг. У нас ще 10, правда, і 50 копійок 20-го року в обігу не бачив. Так, і подивимося по набору, в принципі, все. Дивлюсь, що тут прийшло у нас. Так, прийшов замовити собі в нагрузку монетки. Це у нас, в принципі, в бігові повинні бути монетки. 10 гривень. 10 гривень на поміни 2020 року. Прикордонна служба України. Державна прикордонна служба України. Ось така ось монетка. Йдуть вони всі без футлярів, в ролах. Багато хто їх продає в ролах. Така чудова, прекрасна монетка. Викарбовано їх тиражом більше мільйона. Ой, не більше, а мільйон штук. Ось по даним Нацбанку. Нові. Остання на сьогодні монетка. Остання на сьогодні монетка. Це у нас. А не повітряні. У мене вже така є. Повітряні. Це Збройні Сили України. Ви бачите, в принципі, по самі монетки, що мають такі вже дрібні царапинки, тонкий круг. Монетки 2020 року. Така ось серія. Так, шкарбувалися. І мільйон. 1 мільйон штук, 10 гривень. Монетки ці повинні були піти в обіг, але в обіги вони не трапляються. Ось. Їх можна нумізмати між собою, то просто так купляю в колекцію. Цінність, в принципі, в них не велика. Ось. Що коштує по набору? По ціні. По ціні у нас вийшло 300, ой, набор 430 гривень, ці по 10 гривень, загалом 450 гривень у нас вийшло. Ціна Нацбанку, ніяких накруток, нічого немає, так що, якщо когось цікаво, пишіть, дам ссылку на цей сайт, де можна це все замовити, в легкому доступі, не треба стояти в чергах. Якась лазейка для тих, хто не встигав, не встиг замовити монетки. От я вирішив замовити, подивитися, чи дійсно там приходять. Да, монетки дійсно приходять. В принципі, все. На цьому все. Дуже довго, чесно вам кажу, дуже довго чекав, я коли її справді віддати замовлення. Практично тиждень пройшов, але я думаю, що ніхто великий обіг замовлень. І... тому так довго. Всім до побачення, не буду витягувати відео. Всім дякую за увагу, хто не підписався, підписуємося. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.